Свої примера та сегунда є в 7-му осінньому кубку Суворовського району Одеси серед дитячих футбольних команд, який проводить клуб «Атлетик». За нагороди змагаються 58 команд у 4 вікових категоріях від 7 до 13 років. Напередодні відбулись матчі 6-го туру. У першості представлені команди таких відомих тренерів, як Віктор Зубков, Олександр Голоколосов, Володимир Балик, Іван Гецько, Віталій Руденко, Павло Ардаковський та інші. У кожному матчі йде справжня напружена боротьба, юні гравці постійно відзначаються красеннями, голами. Переможці у різних лігах визначаться після 9-го туру. Турнір називається Кубок Суворовського району. Тут задіяні 4 площадки, вони різної величини, різних розмірів. Самые маленькие дети играют на мини-футбольных площадках 20 на 40. Дети, которые постарше, играют на площадках 50 на 30. Самая старшая группа возрастная играет на площадке 60 на 40. То есть и разное количество игроков варьируется. В каждой возрастной категории есть свои лиги. Есть лига премьера, где играют уже такие команды опытные. И есть сегунда, где играют команды начинающие, ну, в этих возрастных категориях. Порядка 58 команд приймають участь в цьому турнірі. Для кожного учасника Кубку Суворовського району є стимул та мотивація розвитку. У клубі «Атлетик» є команди, які беруть участь у чемпіонатах дитячо-юнацької футбольної ліги України та йдуть серед лідерів. Колектив «Ю-19», який очолює відомий наставник Денис Колчин, зараз посідає 4-ту сходинку в першій лізі чемпіонату України у своїй віковій групі. Минулого тижня атлети зробили подарунок своєму клубу на 9-ту річницю та перемогли «Маолдіс» з Дніпра з рахунком 4-2. Сьогодні те дети, которые играли когда-то в первом кубке этого Суворовского района, они сегодня уже играют в команде «Ю-19», дети 2002 года рождения. Ребята, которые, ну, принимали участие, вот можно поднять статистику, посмотреть, и забивали голы. Им было в свое время по 12, по 13 лет. Они сегодня уже принимают участие уже в чемпионате Украины «Ю-19». И в дальнейшем, да, эти ребята в перспективе будут пополнить ряды клуба и профессиональной команды клуба.